Я відчуваю себе зараз піратом із острова Скарбів, тому що зараз примерно таке ж саме освітлення. І я знаходжусь в печері Довбуш, а вона дуже величезна. Насправді. Ой, отам от поверхня. І ледве-ледве видно. А вона насправді вузька. І доволі висока. І ще тут зверху капає щось. Падає, капає вода, яка просочується. Взагалі не круто. Я не знаю, як знімати в таких умовах. Хіба що зі спеціальними ліхтарями, яких у мене зараз з собою нема. Сиро дуже. Але кайфово, я не уявляв, що така печера буде. Дуже крутезна, дуже натуралістична. І з виду виглядає ніби звичайненька. А от уже просвіти в камнях. Така штука. Вона біля села Вижниці. 50 кілометрів від Яремчі. Але ми їхали сюди з Чунівців. От такий прикол. Дуже крута штука. Всім, хто буде проїздом, дуже раджу. Але шлях сюди... Ой-ой-ой. Ми будемо спускатись до перевала Німчич. І далі вниз. Офігеть! Дивіться, яка тут змія прикольна. Тіло складається з листів жесті, і коли він рухається, воно починає гриміти. Коли він починає сердитись. А починає сердитись він тоді, коли, не знаю коли, наприклад, невдало поїв, або не вполював потрібну кількість гірських кіз, то жестяний дракон, дракон небесний, починає сердитись. А оскільки в нього лушпиннячко з жесті, схожого на жесть матеріалу, він починає яростно рухатись і яростно гриміти на все небо. Іншого пояснення грому, настільки сильного, у мене нема. До речі, це гарна ідея. Я зроблю декілька замальовок цього жестяного дракона. І розвину цей лор. Всякі китайські, язичницькі оці отвірування. Щось вони знали. Про предків, і про жестяних драконів. Про небесних драконів, які гніваються. Це дуже круто. А спалахи — це коли його луска дуже сильно електризується. Оскільки в нього серце магнітне, і в магнітному серці тече магнітна кров. І відповідно, ця магнітна кров весь час циркулює по тілу, створює напругу в металевих частинах. Маючи на увазі змінне перемінне магнітне поле, створює перемінно на всіх постанах. Постана ще дужче вона. А потім проскакує розряд. Я не знаю, чи бачили ви чи це ні, але це дуже, дуже велично. До речі, отам от небо вже роздувається і розвиднюється. Отакі діла.
наш карпатський дракон не перевершений. В чій стороні? Це оце. А там довбуш? Так. Там люди під землею живуть. Ап. Офігеть. Отам от десь внизу чутно голоси. Я їх чую. А ви знаєте, як вилізати, чуєте? Коротше, така от печерка. Спуск вниз. І бляха туди кудись, вдаль. Чорт, там багато людей. І стіни блищать. Ой, там люди далеко. Вау, яка печера. Чорт. А! Пішли. У мене є план засняти блискавку. Оце було дуже круто. Насправді. Бо зараз вітер сильний. Я щось у мене офігеть. Отам от гори були видні. Зараз вийдемо на галявину, вони будуть краще видні. Але вони тепер повністю в піліні дождя. Дощу. Це дуже незвично і дуже прикольно. Звичайно, не хотілося б самому супер сильно під дощ попасти. Але це поправима штука. У мене є маленький острах, що блискавка саме по мені вдарить. Через те, що я з техніки.
Ось така краса. Отам гор взагалі не видно з дощем. Тобто ця хмара до нас вже під'їжджає. Розсувається. Корпус.